Вітаю на першому міському. Це проект «Тема дня» і я його ведуча Ганна Штонда. Сьогодні в студії ми поговоримо про передвиборчу агітацію, яка в Кривому Розі йде повним ходом, не відстаючи від інших міст країни. Також заакцентуємо увагу на передвиборчій агітаційній літературі та на тих місцях, де її можна отримати. До речі, Центр політичної аналітики в Кривому Розі провів певні дослідження, згідно яких стало відомо, що найбільш активно ведуть агітацію 5 претендентів на пост голови держави. Це Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Юрій Бойко, Анатолій Гриценко та Олександр Вілку. Наші гості нам сьогодні розкажуть, що можна дізнатися з так званих політичних агітаційних палаток та яку літературу можна в них побачити та що прочитати. Але перш ніж представити наших гостей, пропоную переглянути сюжет наших кореспондентів. Увага на екран. Газети, листівки, передвиборчі програми та календарі – це все роздають агітатори кандидатів у президенти в агітаційних наметах. Найпопулярніші в Кривому Розі – це палатки Петра Порошенка, Юлії Тимошенко та Юрія Бойко. Також по місту можна побачити машину з банером Анатолія Гриценка. В Кривому Розі декілька кандидатів розміщують агітаційні намети. Це Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Юрій Бойко, а також нещодавно з'явилися намети Анатолія Гриценко. В них зазвичай працюють по два агітатори, які розповсюджують передвиборчі програми кандидатів, агітаційні буклети та газети. Зазначу, в деяких з наметів за бажанням збирають особисті дані виборців. Як зазначають аналітики, у передвиборчих наметах кандидатів найчастіше працює по дві людини. У палаці Петра Порошенка роздають його програму, газету з досягненнями під час президентської каденції, а також матеріал з тезами відомих українців, які підтримують гаранта. А от у палатках Юлії Тимошенко, окрім програми, газети з явною антиагітацією її конкурента, поширюють ще календарі, а також є портретне фото лідерки Батьківщини у Кривому Розі Ольги Бабенко. У наметах Юрія Бойка роздають буклети з програмою кандидата, газету, а також можна отримати великий і малий календар з зображенням політика. Вся передвиборча література у Юрія Бойка надрукована недержавною російською мовою. В Олександра Вілкула хоча й немає наметів, але вулицями міста іноді можна отримати буклет з програмою, листівки з привітанням з 8 березня і газету з кросвордом. Частина кандидатів завітали до нашого міста з агітаційними публічними виступами. Це Юлія Тимошенко, Сергій Тарута, Юрій Бойко, Олег Ляшко, Сергій Каплін та Олександр Вілкул. Зауважу, що деякі кандидати, а саме Юлія Тимошенко та Юрій Бойко, до своєї передвиборчої кампанії включили календарі з фотографією кандидата. Але стосовно цього немає чітких позначень у законі про вибори України. Та, скоріш за все, такі календарі більш можна віднести до звичайних подарунків. За словами політологів, один день оплати праці співробітникам наметів коштує від 200 до 500 гривень. Якщо порахувати вартість самої палатки, роздаткового матеріалу і кошти, сплачені агітаторам, то в місяць тільки один намет обходиться кандидатові в майже $1000. Такий спосіб агітації вважається найдешевшим варіантом. Одна палатка в місяць може обходитися дійсно десь в районі $1000, 30 тисяч гривень, от її нахождення на своєму місці. Крім того, треба договоритися о місці, тобто там є ще іздержки. Ця частина компанії від двері до двері, що називається, ця частина компанії може займати до 20% бюджету великих кандидатів. Все-таки основні іздержки – це средства масової інформації і бікборди. Палатки – це цілий тренд. Вони будуть популярні ще не одні вибори, так кажуть експерти. Адже агітаційні намети створюють враження, ніби кандидат у президенти знаходиться поруч зі своїм виборцем. Бо фізично жоден з кандидатів не в змозі відвідати усі регіони країни. Когда люди видят палатки, они видят некую символику, некие надписи, да, и палатки выполняют очень важно вот эту роль, как сказать, закрепления пространства за кандидатом. То есть палатки, то есть бигборды это само собой, но палатки, они, получается, в большей мере ассоциируются вот с тем, что этот кандидат присутствует, да, в политическом поле. Також в наметах деяких кандидатів президенти агітатори запитують виборців прізвище, ім'я та по батькові, що є особистими даними. І збирають підписи нібито у соцопитуваннях. Зазначу, будь-яка людина має право не поширювати про себе таку інформацію. Галина Ганзенко, Володимир Гросул, Микита Бондаренко, Тамара Дмитренко. Перший міський. Ми продовжуємо це проект «Тема дня». Сьогодні в студії про передвиборчу агітацію кандидатів президента України ми будемо спілкуватися з представниками Центру політичної аналітики Кривого Рогу. Це голова Центру політичної аналітики Марина Міщенка. Вітаю вас, Марина. Та член Центру політичної аналітики – це Анастасія Тинок. Вітаю вас.
Я бачу, ви так дуже достатньо солідно підготувалися. Нам вже доводилось з вами спілкуватися, коли ми говорили про таку політичну агітацію та політичну рекламу, яка розміщувалась на білбордах нашого міста. Я знаю, що ви достатньо плідно працювали над тим, щоб проаналізувати все-таки, що коїться в агітаційних наметах та яку літературу розповсюджують так представники та агітатори кандидатів в президенти України. Про це трішки пізніше ми покажемо нашим телеглядачам, що ми прийшли. Марина, спочатку питання до вас. В цілому, яка мета ось передвиборчих кампаній взагалі? Метою будь-якої передвиборчої кампанії є залучитися підтримкою виборців. Зауважу, що згідно закону про вибори президента України, кандидат може розпочати свою передвиборчу кампанію вже наступного дня після того, як він зареєструється у Центральній виборчій комісії. А завершити свою передвиборчу кампанію він повинен в останню п'ятницю перед виборами. Тобто, якщо розмовляти безпосередньо про вибори, які відбудуться цього місяця, то це 29 березня. Тобто кандидат 29 березня повинен закінчити свою передвиборчу кампанію. Адже якщо ці терміни будуть порушуватися, це заборонено законодавством. Ми вже 29-го, тобто не побачимо наметів на вулицях нашого міста агітаційних, зрозуміло. Анастасія, які взагалі існують способи передвиборчої агітації? Ну, їх взагалі багато. Ну, звичайно, всі ми бачили, що вони можуть розповсюджувати печатну продукцію, так, друковану продукцію з політичною агітацією. Тобто це буклети, це листівки, газети з програмою, газети з передвиборчою агітацією. Ну, тобто ми все покажемо, розповімо. Також вони можуть проводити зустрічі з виборцями, публічні прес-конференції, дебати, дискусії з іншими кандидатами. Також вони можуть розміщувати рекламу у печатних та електронних засобах масової інформації. Тобто це може бути і реклама, і інтерв'ю, і якісь їх виступи. Тобто ну, дуже багато варіантів. Хто в цілому за законом може агітувати, а хто ні? Може агітувати сам кандидат, його партія, самі виборці, громадські організації та засоби масової інформації. Не можуть займатися агітаційною діяльністю особи, які не є громадянами України, державні організації, державні органи, члени виборчої комісії, особи, які займають посаду у місцевому самоврядуванні та у державних органах та їх зами, також не можуть займатися агітаційною діяльністю воєннослужбовці, релігійні об'єднання та благодійні організації. Центр політичної аналітики дослідив, так, вже, скажімо так, агітаційні кампанії кандидатів, чи їх саме досліджували та чому обрали саме цих людей? Ми досліджували 5 кандидатів, тобто це саме ті, що ми бачимо кожного дня на вулицях нашого міста. Тобто це намети, агітаційні білборди, тобто це Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Юрій Бойко, Олександр Вілкул та Анатолій Гриценко. Якщо казати про взагалі продукцію, яку вони розповсюджують, тобто вона різна. Ну, то, я бачу, трошки, це ви так. З палаток так поприносили все. Так, ну, так, давайте так. Почнемо тоді, можливо, зупинимось детальніше на кожному кандидату в президенти, яких ви досліджували. Петро Порошенко, діючий президент так. України. Що ви побачили? Він розповсюджує в своїх наметах, ну, він. Його агітатори. Його агітатори, так, розповсюджує в своїх наметах два види газет. Вони різні, різні за значенням, різні за наповненням. Тобто в одній ми бачили його досягнення, так, а в іншій його якби, такі плани. Угу. Ви можете показувати, в принципі, нашим телеглядачам. Це дві окремі різні газети, так? Так. Угу. Зауважу, що там прописані плани до 2023 року. Тобто ну, розписані детально та порівнюються з тим, що вже зроблено було, поки президент був чи одна газета серйозніша, так? Тобто з програмою, з тим, з чим можуть ознайомитись виборці, якщо хочуть віддати свій голос саме за цю людину, а інша направленість іншої газети є. Мені ще, що цікаво, є лідери думок, тобто їх думки щодо саме Петра Порошенка надруковані, тобто це також це важливо. Ще, якщо казати про Юлію Тимошенко, вона розповсюджувала також декілька цікавих, яскравих своїх брошур. Це якісь буклети, так? Так, що це за буклети? Так. Що в них написано і чим вони відрізняються один від одного? Це програма її. Тези з програми. Так.
тезис-програма? Є окрема програма, а є тезис програм. А що такого ось от в цих програмах найсуттєвішого виділили? Що найяскравіше показано саме от? Питання стосовно екології. Ну, взагалі-то всі кандидати, перш за все, підіймають тему економіки. Тобто підняття заробітних плат, пенсій, зменшення тарифів. Ті ж самі теми були затронуті і у Юлії Тимошенко. А якщо порівнювати, ну, от мені так цікаво, Петра Порошенко і Юлія Тимошенко, можливо, з моєї сторони доречно, хто найяскравіше, на вашу думку, агітує? Ну, звичайно, так, про болюче Петро Порошенко дуже багато говорить. Говорить, так. Так. І... Ви залишите мені, будь ласка, я потім також почитаю, бо я, чесно кажучи, не ходила, не знайомила з літературою такою. Добре, ще у нас є Юрій Бойко. Так, Юрій Бойко. Він розповсюджував також газети з агітаційними матеріалами, календарики. Це так, такий незвичайний досить спосіб. Великі та маленькі календарики. Так, великі і маленькі. Так, також він свою тезис програм, ну, тобто такий, чому він де, життєвий шлях, тут така коротенька його біографія є. І, звичайно, тези з програми ввійшли і в його газети. Але зауважимо, що чомусь ця рекламна продукція агітаційна надрукована російською мовою, не українською. Тобто це нас здивувало, скажімо так. Ну, ми тобто всі абсолютно вся агітаційна продукція так в наметах агітаційних була російськомовна. Ну, наприклад, білборди, вони українською мовою, але продукція, яка розповсюджується у наметах, вона чомусь російською мовою. Що цікавого Олександр Вілкул пропонує виборцям своїм? І взагалі українському народові. Що побачили? Ну, він, з чим є порівнювати він з попередніми кандидатами? Відбудову, промисловість, ну, звичайно, як і багато кандидатів. Також він розповсюджує свою програмку. І також календарі, звичайно. Тут дуже цікаво, що є таке, він, ми взяли чи не взяли зі собою? Прикро, але не взяли. Була така теза цікава – мир відродження Вілкул. Тобто Олександр Вілкул в один ряд поставив своє прізвище разом із цими такими глобальними поняттями. Значущими для українців. Так. Ну, тобто це несе таке глобальне поняття, тобто про відродження і мир, який він, певно, хоче налагодити нашій країні. Я побачила календарі, листівки, певні з вітаннями. Чи можна вважати такі матеріали агітаційними, та чому? Якщо так, зауважу, що деякі кандидати, а саме у Юлії Тимошенко таке є, у Олександра Вілкула та у Юрія Бойка, є календарі із з фотографіями кандидатів самих та листівки з поздоровленням із 8 березня жінок. Якщо звертатися до законодавства, то там чітких позначень щодо саме таких агітаційних матеріалів немає, тому скоріш за все ці листівки та календарі можна віднести до подарунків, скажімо так, від кандидатів, але таким словом, як агітаційні матеріали, назвати не можна. Я зрозуміла. Я знаю, ви спілкувалися з агітаторами у наметах. Так. Що вони говорили? Що у вас запитували, можливо? Чи одразу ви представлялися представниками Центру політичної аналітики? Тобто, в якому руслі проходило ваше спілкування? Можливо, щось здивувало? Ну, взагалі, дуже по-різному себе поводять агітатори в наметах. Тобто, дехто просто стоїть та механічно роздає передвиборчу таку агітацію, газети, так, оці всі матеріали друковані. В деяких палатках питали так дійсно дані. Тобто вони питали прізвище, ім'я, по батькові. Особисті дані ви маєте на увазі? Так, так. Але їх можна було залишати за бажанням. Тобто, якщо хто не знає, це ви не зобов'язані. Якщо ви запитали, там, скажіть там прізвище, ім'я, по батькові, все це за бажанням. Якісь підписи пропонували ставити, якісь, можливо, щось також опитували, такого не було, так? Взагалі-то дуже рідко просили залишити свої особисті дані. Багато до кого ми підходили самі і ставили питання вже до них. Так. Так, ну, мала кількість агітаторів, волонтерів. А здебільшого у кожній палаці такі, так, агітаційні, скільки чоловік працює? По два. По два чоловіки? Так, два чоловіки. Про самі намети. Чи знаєте ви, чи досліджували, скільки обходяться? Ми вже почули думку дещо з сюжету, але що скажете ви, скільки обходяться от
майбутньому, можливо, президентові, теперішньому кандидату в президенти ось ці намети агітаційні. Так, ми дослідили цю тему на рівні Кривого Рогу. Взагалі-то волонтерська діяльність є безоплатною. Але добросовісні кандидати укладають договори, договір про волонтерську діяльність з волонтерами, з агітаторами, в якому прописується відшкодування витрат волонтера, тобто не винагорода за його діяльність, адже ця діяльність, ще раз наголошую, вона є безкоштовною, а відшкодування витрат в середньому по Кривому Рогу у день намет обходиться десь близько від 250 до 350 гривень. І працює цей намет десь від 2 до 4 годин в день. Ага, тобто навіть по декілька годин працюють. Так. А люди, виходить, змінюються, адже ми можемо бачити, що намети стоять цілий день, тобто там просто змінюються люди, так? Які... Буває так. Угу, зрозуміло. Але найчастіше намет ставлять у першій або у другій половині дня, і декілька часів всього працюють волонтери. То такі намети, на вашу думку, наскільки вони є дієвими та чи дієвими вони є взагалі? Ну, взагалі, ми вважаємо, що вони є дієвими, адже дуже багато інформації вони розповсюджують, ну, кожен кандидат. Та, ну, наприклад, не всі мають можливість зайти в мережу, так, і подивитися там передвиборчу програму або що обіцяють кожен з кандидатів у президенти України. Тому саме, ну, з цієї сторони можна казати, що це корисно. Ну, тобто багато інформації для опрацювання є. У які ще способи в нашому місті кандидати в президенти проводять свою агітаційну кампанію? Частина кандидатів завітала до нашого міста з агітаційними публічними виступами. А саме це Юлія Тимошенко, Юрій Бойко, Олег Ляшко, Сергій Тарута, Сергій Каплін та Олександр Вілкул. Також впродовж доріг нашого міста можна спостерігати білборди кандидатів від 12 кандидатів. На сьогоднішній день ми зафіксували, тобто самим я підготувала це, окрім названих вже Петро Порошенко, Юрій Бойко, Олександр Вілкул, так, Сергій Тарута, Олег Ляшко, Сергій Тарута назвала, Володимир Зеленський, Олександр Шевченко, Олександр Соловйов, Ольга Богомолець, Ігор Шевченко, Сергій Каплін, так, взагалі-то всіх назвала. Тобто це такі ще два різновиди агітаційної роботи в нашому місті, окрім наметів. Якщо говорити про фінансування, хто ж все-таки фінансує ось такі масштабні передвиборчі кампанії? Ну, взагалі-то вони фінансуються або з передвиборчого фонду кандидата в президенти, або з державного бюджету. Добре. Я вдячна, що ви сьогодні завітали до нашої студії, що принесли і показали тим, хто не знає, як це відбувається на вулицях нашого міста. Я зазначу, що це був проєкт «Тема дня». Сьогодні ми спілкувалися з представниками Центру політичної аналітики, а саме з його головою та членом Центру політичної аналітики. Це були Марина Мільченко та Анастасія Тинок. Говорили про передвиборчу агітацію у Кривому Розі, про те, все-таки, як агітують кандидати у президенти через намети, через певну літературу людей, аби ці віддали голос саме за них. В студії працювала Ганна Штонда. Побачимось вже завтра. І ми, як завжди, завершимо народною думкою. Ні. Тому що не цікаво, тому що вони врут, обіцяють і не роблять. Нейтрально. Я отношусь лояльно. Да, наверное, лояльно отношусь. Нет, не интересно. Есть свое мнение. К чему именно? Ну, люди зарабатывают. Что тут удивительного? В основном, вы же видите, кто зарабатывает. У кого денег к пенсии не хватает? В основном пожилые люди, я смотрю. Ну, кто может. Потому что у кого нормальная работа, тот не пойдет. Я их не читаю, потому что они мне не попадаются, как бы я там не хожу. Ну и потом, там, наверное, читать особо нечего, потому что знаешь, что о каждом можно, ну, что там может быть написано. Неинтересно. Про агитатора, да? Ну, агитаторы, я думаю, что это их работа. Положительно отношусь. А что ж им делать, если другой работы нет?